Ілія, ні пророк. Іван їм відповів: я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте. Він той, що йде після мене, і був передо мною, і я не гідний розв'язати йому ремінь суття його. Сталося те у Ітанії, по той бік Йордану, де Іван про вістку про воскресення нашого Спасителя лунає нашими церквами, нашим краєм і всіми країнами, де за східним календаром або східні християни вітаються цим прекрасним привітанням, яке на період пасхальний заступає нам наше християнське слава Ісусу Христу. І ми радіємо. Радіємо, тому що ця вістка доторкає всіх нас. Вона має особисте відношення до нашого життя. Сьогоднішнє Євангеліє, яке є продовженням того початку Євангелія від Йоанна, яке ми чули вчора на різних мовах, то сьогоднішнє починає тими словами, що Бога ніхто ніколи не бачив, ніколи не бачив. І це нам говорить, що Бог залишається для людини тайною. Є багато людей, які в сучасному світі розв'язали багато тайн, які в минулому були непоясними. Людина постійно шукає і розв'язку своїх проблем, і різних, скажімо, справ природи, і того, чого в минулому, може, боялася, зараз краще розуміє. Хоча ми знаємо, що тими силами природи ми не володіємо. Ми дещо знайшли. Але розуміємо, коли приходить буря і блискавка, наприклад. Можемо фізично пояснювати, чому, що це, як воно є. Але Богу дякувати, що маємо громоотвод, який може стягнути ту блискавку, але вона залишається в своїй силі, яка може бути великою, руйнувальною. І так би ми могли продовжувати відкриття атому,
jaderná fyzika, яка багато пояснює. Але в кінці кінців може статися, що та сила може руйнувати, може бути використана проти людини. Є в людині це бажання пізнавати. І воно природне, воно уклав до нас Господь, що людина бажає нормально пізнавати більше і більше. І в тому духовному світі теолози можуть сперечатися, давати різні аргументи, але в кінці кінців Бог залишається для нас тайною. Він сам уклав до нас то велике бажання пізнавати, знати більше, пізнавати і про нього. Але ми мусимо сприйняти те, що Бог пересягує наші здібності пізнавання. Бо в кінці кінців, як ми би зрозуміли нашим обмеженим розумом Бога, Він би був менший від нас. Якби ми його помістили до того нашого способу думання, скажімо так образно, до нашої голови, це би означало, що ми є більші від нього. І тому з одного боку є добре, що є то бажання пізнавати, але з другого потрібно прийняти і то обмеження, яке є навколо нас. Коли десь щось відбудеться, є багато людей, які зараз пишуть, яка поява, скажуть, там почала ікона мироточити, чи появилася Божа Мати, чи якісь святі, люди горнуться. Це є то укрите там, де ж бажання пізнавати. А при тому ми маємо тайну, якої можемо доторкатися і деколи абсолютно не розуміємо, і, тобто нашу саму байдужість, з якою перед тою тайною стоїмо. Це є тайна Божого об'явлення через Божого Сина. Бог дав себе пізнавати Ісусі Христі. І це є дуже важливо. Коли ми читаємо чи слухаємо Євангеліє, ми можемо дійсно дивуватися, як поведінка Ісуса Христа пересягує наші способи думання і підход, можемо казати, людини. Не лише фарізеї і садукеї були шокувані, коли чули науку Ісуса. Він не поміщався в їхні рамки. То, що вони створили собі уяву, то, що вони витворили про Бога, якого також розуміли як тайну, але то, що вони собі уявляли про Месію, в особі Ісуса Христа вийшло зовсім за їхні рамки, за їхню уяву. І тому прийшло до того змагання такого, що вони не сприйняли Ісуса в такій великій кількості. Що ті, які чекали на Месію тоді, їхні нащадки, що і сьогодні в великій кількості чекають на Месію, не розуміючи, що Він прийшов. Що все наповнилося, все писання і пророки в ньому. Коли каже нам святе писання, чи в страстях, чи на іншому місці в Євангелії, все сталося так, як було написане. Чому? Чому так говориться в Євангелії, що Євангелії ста показує виповнення
тих обіцянок, того пророчества, чи чого, що було назначено на Ісусі Христі. Що дійсно, Євангеліє написане в катехетичному ключі. Воно нам допомагає розуміти ten зв'язок між Старим Завітом, Старим Заповітом і Новим. Що ми можемо видіти, що ту є то відношення глибоке і дійсно. В Ісусі Христі виповнилося те, що було в Старому Заповіті. То, що й не розуміли, коли говорилося насамперед про страсті, як про це пише пророк Ісаїя. Не зрозуміло. Коли пригадаємо того секретаря етіопської цариці Кондаке, який їхав і читає, і прийшов, прилучився до нього діакон Філіп, і біжить біля його колясниці і зазвідує, а ти розумієш, що читаєш? І цей мудрий секретар, який був в Єрусалимі молитися на свята, тому що він почитав одного Бога, каже, не розумію, про кого то говорить пророк, чи про себе, чи про когось іншого. Не розумію. Я як агнець, ведений на заколення, і так далі. А він тоді почне пояснювати йому від цього писання і інші місця, де говориться про Месію, де говориться про страждання. Псалом, якого початок молився Ісус на хресті, слова «Елой, Елой, лама сабахтани», «Боже, Боже мій, чому ти мене залишив?» Це є початок 22-го псалму. І Ісус більше не мог казати, тому що Він дусився там на хресті. А Він сказав ці слова, тому що це було підтвердження. Все, що написане в цьому псалмі про страждання, виповнилося на мені. І так властиво проголошування Євангелія на початку було завжди зв'язане з тим, показанням на те, що та тайна, то незрозуміле, ті пророчества, воно все виповнилося в Ісусі Христі. І це є дуже важливо, дорогі мої, щоб і сьогодні ми розуміли, що Божа тайна вповні об'явилася в Ісусі Христі, доки буде існувати світ. Хоча ми багато тайн природи відкриємо, тайну Божу зрозуміти не можемо. Ми можемо прийняти багато речей. І коли приймає людина Ісуса Христа як Спасителя, відкривається для нього, скажімо так, світ Писання, тобто Святого Письма, відкривається та Божа книга, Біблія, де той зв'язок між тим, що було сказано в Старому Заповіті, наповнюється в Новому Заповіті. Так, як такі прості слова, які ми чули в страстях, що прийшли вояки і поламали голінки одному і другому, які були з Ісусом розп'яті. А коли прийшли до Ісуса, побачили, що Він мертвий, не поламали Му ті голінки. Що наповнилося Писання, що не і кості йому не буде зламана, а потім побачать, кого проболі, тому що вояк пробив йому Бог. Чому поламали ті голінки? Тому що на хресті йшлося про смерть удушенням. Це була страшна смерть. І та людина, яка на хресті висіла, старалася подняти на своїх ногах, і що хоча там той гвоздь в ногах страшенно болів, все болило, але піднятися, щоб хоча глоток воздуху взяти. І коли тим двом з Ісусом розп'ятим, поламали гілки, вони вже не могли підніматися, то значить, рак того наступала смерть удушення. А Ісус був уже мертвий, Він мав це за собою. Але, так, дійсно, в Писанні говориться, що агнець пасхальний має бути ненарушений і не поламати йому жодної костки. Так написано було століттями. І тут, коли виповнюється на Ісусі Христі, що Він є той непорочний агнець, який дає своє життя, який в тому часі, коли в Єрусалимському храмі уб'яли тих агнців на жертву, Він умирає на хресті,
Він є тим, на якому все наповнилося. Він є тим, який взяв на себе наші гріхи. То, що було лише символом, що ten агнець, його кров пасла туди з Єгипта виходячих тим, які були ці двері помазані кров'ю, і там ангел губця не вступив і не загинули первородні лише там на тих хатах, де не було того, там входив і убив. І цей символ, цей знак став повні дійсні в Ісусі Христі. І тому говорить святий Йоанн Золотоуст, каже, що коли ангел смерті зупинився перед дверами, позначеними пасхальним агнцем і не убив, оскільки більше ворог наш зупиниться, коли побачить уже не двері, означені кров'ю агнця, але наші губи, означені кров'ю Христа Спасителя, коли ми причащаємося, що Він нам не може туди ушкодити. Бачите, дорогі у Христі, як та символіка, вона має велике значення, як вона виповнюється, і нам потрібно таке розуміння, яке нам допомагає рости у вірі і в довір'ям на Господа, який віддав своє життя за нас і дає нам достатньо пізнавати того, що є потрібне для нашого спасіння. Але залишаються правдивими слова: Бога ніхто ніколи не бачив, так як Він є. Тільки єдинородний Син, який в лоні Отця спокон віку, тільки та тайна Святої Трійці, там є то повне познання правди. А у нас стільки, оскільки, наскільки ми щось можемо прийняти з того Богоявлення, яке нам Господь дав, так як Бог дав себе пізнати ньому. Але з другого боку, ми можемо пізнавати що? Можемо пізнавати діяння Боже в нашому житті. І це є то, відкривати Божу любов у власному житті, що Бог про нас старається, що Він про нас дбає, що Він дійсно є з нами, що Він може перетворити страждання нашого життя, великі проблеми на ту зустріч з Ним, і ми можемо стати з Ним переможцями. Немає такого лиха в житті, яке би не було розв'язане через Божу присутність, через допомогу Господа, так, як нам послужить на добро. Не, що все буде усунене, але люблячим Господа все служить на добро. Цей досвід, ця констатація є правдивою. І людина, чим довше живе на світі з Господом, тим більше може так сказати і може свідчити, що Господь зробив доброго в моєму житті. І це є дуже важливо. І тому говорить Святіший Отець в своєму посланні «Двері віри», «Порта фідеї», в якому оголошує ювілейний рік, що нам потрібно мати цю зустріч особисту з Воскреслим Спасителем. Тому що християнство – це не є виконування якихось наказів. Суть християнства не є в тому, але суть християнства є дійсно в зустрічі з Воскреслим Ісусом, з Воскреслим Спасителем, з особою. Це є то важливе, і тому ми можемо зрозуміти, чому Пасха – найважливіше свято християн. Але нам говорить наука церкви, що кожна неділя є Пасхою в малому. Що ми кожну неділю маємо зустрічатися з Воскреслим Христом. Яка пора року би тут не була, який період літургійного року, нам потрібно цієї зустрічі в спільноті вірників церкви. І тому нам потрібно зрозуміти, чому церква так наполягає, щоб християнин брав участь кожну неділю і свято на літургії. На святої літургії.
щоб мав цю зустріч зі Спасителем. Тому що не може існувати християнин без цієї зустрічі. Християнин не може існувати без Пасхи. Але не тієї пасочки в кошику. Це є гарний знак. Ці кошики є знаком того, що ми є паломники на цій землі. Так як вибраний народ так мало мог забрати собі. І ми тим кошиком небагато зоберемо, розумієте? Це є знак. Він є файний, гарний. Але як зостане лише ten знак, ten кошик шовдером, це дуже мало. Це дуже мало. І тому, дорогі мої, нам потрібно, щоб ми не дали забрати собі цю зустріч з Воскреслим Спасителем. Кожну неділю і свято. Бо люди деколи приходять до сповіді і кажуть, я не був в неділю, не ходжу кожну неділю до церкви. А чому? А почне говорити там свої аргументи, чому він не може йти. Але не розуміє людина, що вона окрадає себе духовно. Духовно себе окрадає. Не може бути аргументом, що ти був змучений. Тому що церква говорить, якщо ти є хворий, не можеш йти, ти є вольний. Правда? Але якщо ти є здоровий, що ти можеш йти, чому не прийти? Прийшли гості до тебе. Чи то не гарна нагода, щоб ти віддав перед гостями свідоцтво, що ти є християнин? Що ти можеш їм казати, дорогі мої, я дуже радію, що ви прийшли в гості до мене, але я мушу іще йти до одного гості, а я вас запрошую з собою. І ті гостей взяти в гості до Ісуса. Ну не помре він з того, що він може не ходити, а він з тобою. А може якраз знайдеться слово, яке заторкне, доторкнеся його серця. Дорогі мої, потрібно мати цю відповідальність і за тих наших братів і сестер, які віддалилися від церкви, або що ніколи вони фактично, крім того хрещення, тому що більшість наших людей тут охрещені, іншого, правда, християнського знаку на них нема. І тому важливо, щоб ми це розуміли. Тому що не може існувати християнин без ревності. Це говорять отці церкви, це говорить зараз і Святіший Отець. Не може існувати християнин без ревності. Чому? Тому що перестане бути християнином. Просто. Стане се так, що буде говорити, та я християнин, так. Але все, на тому кончиться. Дорогі мої, християнство не є в тому, що ти говориш, що ти є християнин, але що інші скажуть, що ти є християнин. То, що ти є християнин, підтверджує церква. А воно не йде від того, чи ти є охрещений. Тому що, на жаль, маємо зараз дуже багато охрещених, які залишилися язичниками. Крім того, знаку хрещення на їхній душі, що вони є охрещені. Нічого іншого. Життя язичницьке, поганське. Коли людина поводиться так, як люди цього світу, що торкається розводів, абортів, що торкається поведінки, сварки, нелюбові, навіть до найближчих не говорю про любов до ворогів. Про яке християнство тут говорити? Обманюємо себе. Це є такий обман. Знаєте, тішимося то так, ой, скільки пасок було. Скільки пасок було. А мене потішило, знаєте, коли владика Антал мені сказав, говори мені, владика, знаєш, після тих наших походів, які робимо за життя 1 червня, і ці реклами, які розвішені, кількість абортів нашому Мукачеві обніжилася. О великий відсоток, не можу зараз не пам'ятати, скільки мені казав, навіть говорив десь 50%. І це потішить, що дійшло до того, що дійшло. Що й багато тих матерів, які зрозуміли, що вони є покликані давати життя.
a ne smrť. Mati je poklíkaná buti koliskoju, ne trumnoju. To je Boží dar. A svit co hodně hovoríš, čo nie. Nažal, je bahato žinok, jaké dumajú, čo boli poklíkaní do toho, čo by realizovati sebe, buti nezáležnými, byť vsi, mati robotu. Знаєте, такий нездоровий фемінізм веде до погибелі. І народ, і ті, які дають обманутися щасливими, не будуть щасливими. Тому що там зупиняється уже шукання тієї тайни. Зупиняється людина, а звертається на себе. На те, щоб реалізувати себе. Так, Господь нас покликав, щоб ми реалізувалися, але через те, що ми будемо реалізуватися в любові. І любов починає від любові до себе, тому що як хто ж не любить себе самого, як може любити іншого? Тому що говорить, що любить свого ближнього так, як себе самого. Ну, якщо хто ж ненавидить себе, ясно буде ненавидіти і людей. Так що християнство не хоче якісь, не знаю, що ти маєш ненавидіти себе і любити ближнього. Це неможливо. Християнство веде нас до того, щоб ми мали справжню любов до себе, а потім також ту любов до ближнього. А там мусимо змагатися. Але, бо знаєте, це є то таке рафінувано, що диявол завжди старається нас охламати і показує нам любов до себе з егоїзмом. Що лише я. Моє я, реалізація моє я, моїх бажань, моєї амбіції і так далі. І це є страшно. І так само є і пізнавання тієї тайни. Людина, що хоче пізнавати тайну, це добре. Бог до нас вложив то бажання, і ми маємо старатися пізнавати тайну Божої любові. Але коли людина ганяється за такими тайнами, десь там які мумії, що, розумієте, ті фільми, горори, як мумію знайшли, яка ожила і не знаю, це, розумієте, ті видумані, так само про тих інопланетян і не знаю, що таке тайна, розумієте, подають, яку тайну відкрили, секрет. Так, як було і там тим код Леонардо да Вінчі, видумані, фантастичні зв'язки, розумієте? А людина, яка є плітка, на то йде, бо то яка ж відкрито якогось секрету. Ні. Про Бога, який об'явився в Ісусі Христі, таких секретів немає. Але є люди, які стараються показати, якби був якийсь секрет, який вони відкрили, щоб руйнували нашу віру. Не даймо обманутися. Секрет Божої любові є у Воскресінні. Де той, який прийняв удар на себе, наші гріхи, на якому можемо відійти, що є гріх, на його знищеному тілі, воскрес із мертвих. Ми, які є злочинці, через наші гріхи, які прибили Ісуса Христа, маємо прощення, тому що той, якого ми вбили, він живе. Він є живий. І він дає свого Святого Духа, щоб перетворив наше серце егоїстичне, яке має бути, є покликане до того, щоб любити. Дорогі мої, якщо ми дозволимо, щоб Господь зробив ту переміну в нас, не буде чварів між різними, скажу, церквами, між різними конфесіями, не буде чварів в сім'ях таких, які б їх зруйнували, тому що завжди Христос вилікує то хворе, що є в нас. Дозвольте, дорогі брати і сестри у Христі, і шановні телеглядачі, щоб всім побажати цій радісної зустрічі з Воскреслим Спасителем, щоб він лікував рани нашого серця, нашого життя, щоб ми кожного дня якось старалися, стремили до того, щоб бути християнами, щоб бути тими учнями Ісуса Христа, які покликані до того в кінці, щоб бути Його свідками у сьогоднішньому світі. Так, як коли зібралася вся спільнота апостолів, щоб вибрати одного замість Юди Іскаріота,
і казали: «Вибираємо з-поміж тих, які були свідками всього, що відбувалося від початку. І ми є покликані бути свідками того, що Господь робить з Його церквою і що робить Він в нашому житті, лікуючи нас і допомагаючи до того, щоб бути християнами». Амінь! Христос воскрес! Христос воскресе! Христос воскресе! Щойно ми почули проповідь Владики Мілана, яка і цим самим завершилася частина літургії – літургія Слова. Завершуючи літургію Слова, починається літургія вірних. Літургія Слова і літургія вірних – це колись дві окремі відправи, однак злучені разом. Тому така назва, бо лише вірні, тобто охрещені, мають право бути в ній і брати в ній участь. Хоч і не всі були вірні, бо були каянники, покутники, біснуваті, публічні грішники, які стояли в притворі. Чому так строго? Бо всі присутні, приносячи жертву, потім причащалися. Усі. Отже, вірні, згідно давнього розуміння, це не ті, що охрещені, а ті, що можуть причащатися тіла і крові. Якщо літургія Слова повчала, то на літургії вірних приноситься безкровна жертва. Тому вона ще називається літургією жертви. Це не є тільки пригадувальний символ, але правдиве повторення Голгофти Христової. Там Христос через Святе Письмо і інші обряди являвся, сам приходить сьогодні, тепер з тілом і кров'ю. Літургію Слова вложили апостоли, а літургію жертви – сам Ісус Христос. Літургія Слова довго творилася і змінювалася, а ця – ні, лише частково. Додавалися елементи, а суть – та сама, і протягом року не змінюється. А в літургії Слова багато змін. Змінні тропарі, кондаки, апостоли, Євангелія, літургія жертви або ж літургія вірних. Це реальна жертва, яку здійснив Христос на Голгофті. А тепер ми довершуємо, звершуємо. Так, що це не є лише символічний обряд. Цей час священник або ж архієрей розгортає ілитон. Ілитон – слово простирадла. Символ простирадла, в яке було загорнуте тіло Христа. Антиміст – це, по суті, ілитон з вишитими мощами. На антимінці зображення погребення Христа, і він нагадує плащаницю. Розгортання ілитону – це початок літургії жертви. Колись у цей час покривали стіл простирадлом. Саме тепер архієрей вперше приступав до престолу, бо літургію Слова служив ззаду престолу. Як піднесення Євангелія на початку літургії Слова є символом центру Слова Божого і проповіді, то тут розгортання ілитону є знаком початку жертви тіла і крови Христової. В усіх молитвах відтепер і далі йде згадка про жертву, гідне прийняття причастя. Колись між першою і другою молитвою вірних була велика єктенія, і діякон доти читав єктенію, доки ієрей не закінчив читати ці молитви. Як же закінчив, то діякон виголошував премудрість, як знак, що вже кінець прохань і молитви вірних, і зараз буде виголос великого входу. Христиани. Господи, помилуй.
як туда под державою Твоєю всегда хранім, і Тебі славу воссилаєм Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Щойно розпочалася херовимська пісня, найбільш урочиста подія служби, і після неї розпочнеться великий вхід. Як святе Євангеліє на малому вході, так дари на великому вході є знаком центрального характеру літургії. Там навчати, а тут жертвувати. Вхід до храму був реальним як на малому вході, так і на великому, бо дари приносили з окремої будови. З посудохранительниці, по-грецьки «сквехфофлікому». І саме тепер відбувалося приготування дарів. Лише у 8 столітті приготування дарів, тобто проскомидія, перенеслася на початок літургії. Зі східніх церков традицію приготування дарів зберегла лише по сьогоднішній день Халдейська церква. Бачимо умивання рук перед приготуванням дарів. Нині цей обряд збережений в архієрейській літургії. Більше того, сам єпископ доповнює проскомидію. Саме тепер, тобто він доставляє частиці і відмовляє молитву приношення, як знак давньої традиції. Херовимська пісня увійшла у божественну літургію у 573 році. Це, по суті, псалом 23-й, одинокий псалом, де говориться про царя. Христос – цар, входить. Співали гімн херовимської пісні без перерви. Не як сьогодні. Згодом у 15 столітті ставили поминання. Ми херовимів стаємо подібними до ангелів, а тому повинні відкринути всяку печаль, щоденну турботу, бо зараз буде тайна, щоб могти збагнути і прийняти царя всіх. Старослов'янський переклад «дориносима» до слів, що його супроводять, краще виражає зміст гімну херовимської пісні. Переможця царя воїни піднімали догори на щит і так несли. Подібно і християни з ангелами несуть свого царя. Інші тлумачі вважають, що тут є натяк на причастя, яке згодом настане, щоб і царя всіх ми прийняли, гідно прийняти Христа. Молитва херовимської пісні – це єдина молитва, де єрей молиться не за себе. Молиться за себе в інших молитвах. Він молиться за всіх присутніх вірних у храмі. Прекрасна за своїм змістом молитва, ніхто не достойний. Відбувся великий вхід, де Преосвящений Владика, благословляючи дарами, які мають бути предложені, і зараз, як ми бачимо, вже є предложені на антимінці, він виголошував і всіх вас, православних християн. Для багатьох людей буде незрозумілим, греко-католицька церква визнає всіх православних християн. Слово «православний» було вжито на Халкедонському соборі у 451 році не задля того, щоб виокремити як окрему церковну структуру і інших людей вірних, але для того, щоб виокремити правдивих християн від невіруючих, або ж, можливо, сказати віруючих, але помилково. Слово «православний»
в грецькій мові означає ортодоксос, правдиво прославляє. І правдиво прославляли Господа Бога ті особи, які вірили у Божество Ісуса Христа, Його богоподібність і боголюдськість природу, що Він у собі поєднав дві природи – божественну і людську, з'єднав воєдино. Православними називали християн, які визнавали Богородицю Діву як Богородицю, яка народила правдивого Бога. І православними християнами називалися віруючі, які визнавали Бога єдиного у Пресвятій Трійці, єдиного Господа Бога, який являє себе у трьох особах – Богові Отцеві, Богові Синові і Богові Духові Святому. І тому ці канони зберігаються по сьогоднішній день і по сьогоднішній час і визнаються греко-католицькою церквою. І тому слово «православний», яке вживається в літургії, означає не приналежність до якоїсь церковної структури чи до якоїсь церкви, але приналежність до визнання правди, яку проголосила церква. Бачимо, відбувається поцілунок миру, де священники цілують один одного, проголошуючи мир тобі. У часі Воскресіння Господнього вітає архієрей «Христос воскрес», а священник, підходячи, відповідає «Воістину воскрес». Колись усі присутні у храмі це робили, але чоловіки з чоловіками і жінки з жінками. Не чоловіки і жінки, бо вони стояли окремо. Згодом навіть перегородку ставили. Нині по селах цей спосіб стояння окремо зберігається. В деяких селах жінки стоять зліва, а чоловіки справа. Або ж чоловіки стоять внизу, а жінки на хорах. Або навпаки. Святий апостол Павло казав вітати один одного святим поцілунком. Поцілунком миру. Поцілунок – це вияв любові, приязні, дружби. Коли відійшов звичай взаємного поцілунку, і щоб не стояти мовчки і надати сенсу першій частині, заклику додали вираз, щоб однодумно визнавати. Христос між нами є і буде. Це слова поцілунка. Символ віри і киванням покровцем над головою архієрея. Це є пам'ять про землетрусу і символ шестя Святого Духа. Перед початком символу віри диякон виголошував «Двері, двері, при мудрості будьмо уважні! Двері серця, бо настає велика тайна!» Цей виголос вели із VI століття. І сам символ віри також був введений у VI століття через єресь монофізитів.
святий, пречистий, преблагословений, славний, владичиці нашій Богородиці і Пріснодіві Марії. Oh.
Господи, святішого Вселенського архієрея нашого, в часі Воскресіння Христового, замість достойно співаємо подячну пісню Богородиці, що велелюдно і велегласно оспівується у нашому Успенському греко-католицькому соборі і не тільки. Особливий мелодійний спів, який укладений в нашій Мукачівській греко-католицькій єпархії. Дехто його називає народним співом, але це народний спів був укладений і поставлений на ноти у 1906 році. Маємо першу згадку, коли цей спів нашої Мукачівської греко-католицької єпархії був поставлений на ноти. І зараз за цим співом і цими нотами, які ще називаються просто пініями, співає вся Мукачівська греко-католицька єпархія. І не тільки. Можемо споглянути на всіх наших сусідів, на дочірні єпархії Мукачівської греко-католицької єпархії, Пряшівська, Гайдудороська єпархія, де вживають цей самий спів, і так само в Америці Піцбурзька митрополія, а також іще одна православна єпархія в Америці, де вживається саме спів, який є історичним співом Мукачівської греко-католицької єпархії. А тепер призивати тебе, небесного Бога Отца, і глаголати.
зараз буде піднесений вгору освячений агнець, знак нашого відкуплення через Ісуса Христа. Святиня Божа освячується і освячує тільки того, хто приступає очищений покаянням, з вірою і сокрушенням серця. Архієрей розділяє агнця і опускає в чашу одну частинку, зображуючи з'єднання тіла і крові Христового, Його воскресіння. Другою частинкою причащається сам і співслужащих з ним, окремо тіла, потім крові Господа, як це робилося в перші віки християнства. Дякує Богові за причастя, і діякони опускають у чашу решту частинок для всіх причасників. Остання частина літургії вірних – це є жертва споживання, святе причастя. Одна із семи святих тайн, що стали джерелами Божої благодаті і Божого життя для християнина. Лише у другому столітті з'явилося кілька підготовчих молитв до причастя і подячних після прийняття. Змінився характер Євхаристії. Вірним не розносили причастя, але вони самі приступали до єпископа. Причастя відбувалося окремо тіла і окремо крові. Тоді було сильне пошанування і глибока віра в освячення дарами всього тіла і всього, до чого ними доторкалися. Тому після прийняття на руки тіла приносили їх до очей і торкалися, і тільки тоді споживали. А після споживання крові з чаші з рук диякона своїми руками дотикали вогких уст і руками торкалися очей, чола. Вражаюче. Окреме причастя існувало до 8 століття, і лише тоді почали використовувати ложечку, а отже причастя разом тіла і крові. Зберігається традиція окремого причастя лише для священнослужителів. Вірні, починаючи з 8 століття, причащаються тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, з'єднаних в єдину. Для цього використовується в нашій церкві ложечка.